Христос воскрес. Воскресіння є найбільшим чудом, яке Господь Бог міг показати людині, що Він має владу над смертю. Смерть Його смерть обрав і сущим во гробах живот дарував. Нехай слава Христового Воскресіння дарує всім нам мир в душах наших, в наших хатах, в нашому краї і по всій землі. Христос! Покорилися священним ім'ям Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щирі вітання від міського голови, від тейного комісту, від Отця Світлана, від Отця Ярослава, перед тим, як Кропіну, де ще Ярослава Кулиці з Шаліном, я буду осерчу, до пісні пан перерозувати образочку.